Надійно приймає Федик, Парфьонова у четверту, Грицюк парається у подвійний блок, буде ще нагода, цього разу скидка у виконанні Парфьонової, яка контролюється захисті Немцевою, Бюкмен атакує задню лінію, намагалися відчайдушно, контратака з боку червоно-білих, і Маліса Бюкмена завершені дії надійно та результат. Приймає надійно Крістіна Немцева. Атака у центрі від Досман, буде ще одне догравання від Прометея, цього разу Меліса Бюкмен, 4-4 м'яч потужно спрямовує, і Федик, якби не намагався, не вийшло. 19-11. Продовжує Прометей досить впевнено йти. Дивимося за тим, як подаватиме Богдана, приймає Прометей, атака ще тверта від Меліса Бюкмен, і тут все ж таки були. Але якраз таки так цю дію їм не вийшло. 3-1. Прометей попереду. Приймає Марта Федик. Парфьонова допасовує. Проценко виконує скидку за блок. Є підстрахування від Прометея. Шанс на контратаку для Меліса Бюкмен. Скидка, яка контролюється в захисті Богданою Грицик. Проценко впирається у подвійний блок. Меліса стати. Друзі, нагадую, що після завтрашньої паузи подає Світлана Доцман. Приймає Марта Федик. Лідія Лучко виконує скидку. Є підстрахування від Меліси Бюкмен, атака за лінії від Дерпи, шанс на контратаку для Аланти, скидка від Марти Федик, догравання від Прометея, дуже така цікава скидка від Чагородської, і буде ще одне догравання від Прометея. Дар'я допасовує пайп, Бюкмен атакує задню лінію, торкання блоку, фіксують у лінії. Давати. Німцева, прямий м'яч, Чагородська допасовує на Бюкмен, по лінії м'яч спрямовує Меліса, і як ми бачимо, зупинити турецьке догравання в цій ситуації, тож фіксуємо черговий успіх саме для Прометея. Тримає Камінська, Парфьонова допасовує у центр, Ксенія Пугач впирається у Немцеву, буде шанс догравання для Марти Дерпи, Парфьонова також у захисті не дрімає, Гриця класно зачепилася, Аланта залишає м'яч, шанс для Прометея, Бюкмен пробивається через подвійний блок опонента. За її подачами. Німцева надійно приймає, Шагородська у четверту, Бюкмен, один блок для неї, аж ніяк не є проблем. Фіксується у Промети. Німцева з труднощами, але приймає цей м'яч. Дорсман на забігання атакує, шанс на відповідь ще один для Світлани. Аліна Бойко підстраховує, Камінська відповідатиме у таці, хороше пом'якшення. Прометей, контратака ще одна, скидка від Дорсман. Дограє м'яч у захисті Дзензеловська, Камінська, Німцева не дає м'ячу впасти. Чергова скидка. Дограється м'яч Прометеєм, атака за лінію Меліса Бюкмен, і ця атака в скарбнички своєї команди. Хороший планер, м'яч на стрімінальчику Прометея, Шагородська у четверту, Бюкмен контратакує і прошиваючи подвійний блок опоненток, отже 2-3. Приймає Юлія Камінська, Парфьонова допасовує на Дзензеловську та атакує за подвійний, залишається м'яч у грі. Шанс на контратаку для Меліса Бюкмен і точнісінько у майданчик. М'яч є рівний. 4-4. Робити тільки це. Приймає Меліса Бюкмен, атака від неї ще четвертої зони, пробивається через подвійний блок. І таким чином двоочкова перевага забезпечується саме для Прометея. Пати. Приймає Юлія Камінська, Парфьонова допасовує четверту, накат від одинадцятки, буде догравання у захисті з боку Прометея, атакує Меліса Бюкмен, і це вдала контратака Петкової, це, звісно, що провокує на тайм-аут Гарі Гязарова. ...для свого колективу. Приймає Катерина Дзензеловська, не надто вдалим вийшло це доведення, і, звісно, приймає Немцева, Бюкмен, все ж таки ставить крапку. Отже, друзі, вітаємо! Прометей сам...